Це фото нічного викриття п'яного копа за кермом. Увагу патрульних привернув автомобіль, який їхав без вімкнених фар, а лише на габаритних вогнях. Як виявилося, за кермом «Мерседеса» сидів начальник кримінальної поліції Вінниці полковник Кирило Доценко. Спочатку він відмовлявся представлятися активістам і патрульним поліцейським. Я не надам посвідчення. Ви відмовляєтесь представитись зараз. Які на це зобов'язані. Усі події на камеру знімали активісти. Полісмен відмовився пройти тест на драгері. Потім у наркодиспансері також не захотів здавати аналіз крові. Не зміг виконати завдання на перевірку сп'яніння. Та зрештою один аналіз здав. Запах алкоголю в Ромбергом позі, він нестійкий, виконує пальцю носову з промахуванням, скверені кови. Тієї ночі бачив, як викривали копа активіст Віталій Павловський. При присутності журналістів, активістів і громадських діячів, які також були присутні при цьому, він пройшов візуальне освідування лікарями, де було чітко зрозуміло і знято на нашу відеокамери, скажімо так, що він був в стані алкогольного сп'яніння. За словами активіста, вже є заключення лікарів. Рівень алкоголю в організмі поліцейського склав 1,9 проміле, при нормі 0,2. Вже є акт з результатами 1,9 проміле. Якщо він би здавав аналізи крові, це було б ще вище на 0,5 десь приблизно. Це дуже високий показник для аналізу сечі. Це приблизно до пляшки горілки. У правоохоронних органах Кирило Доценко працює з 99-го року. Із ситуацією вже розбираються в головному управлінні Нацполіції. Призначили службову перевірку. Його планують звільнити. Буде закінчено службове розслідування. І за його результатами вже, в принципі, наш керівник прийняв рішення звільнити, про звільнення цього поліцейського з посади, займаної посади. Юлія Бабаєва, Юрій Якубенчук. Новини телеканал Вінниччина.